7 днів тиші, лише 7. І на Луганщині могли би бути відведені обидві сторони. Але ворог не дочекався і відкрив вогонь. Тож про спільне відтягнення назад на пару кілометрів вже ніхто не говорить. Там, на фронті, наші військові посилено укріплюються і готуються до провокацій. Про те, що вони будуть, військові не сумніваються. Юлія Таркановська з передової. Як звучить режим тиші, який мав би запанувати у станиці Луганській ще тиждень тому, українські військові тут, на позиціях, добре почули вчора і позавчора. 8-9, два дні попідряд в них були. Цілять прямо в бойничку, попадає, розрізає. Оце. Це якраз крайній був постріл, попав. Відповідь не даємо, тільки наблюдаємо. Вихідними вночі бойовики декілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї. І тим самим зірвали нові мінські домовленості, яких було досягнуто минулого тижня. За ними із сьогоднішнього дня у станиці Луганській мало б розпочатися розведення військ. Але перед тим кожна зі сторін мала дотримуватися цілковитого перемир'я протягом тижня. Це крайня нульова позиція українських військових у станиці Луганській. Ось тут, метрів за 400 через перехід, видно, як майоріє прапор невизнаної республіки. Саме ці дві позиції з нашої і з тої сторони і мають прибрати. З цих двох укріплень і має розпочатися відведення військ. Замість нього військові нині активно облаштовують нові окопи, аби, як і передбачалося, відійти вглиб лінії фронту. Активні роботи по облаштуванню нових окопів з нашої сторони тривають вже третій день за мінськими домовленостями. Нові позиції мають бути на відстані не менш як 800 метрів від попередніх. Укріпляємо рубежі, стараємося. За день бійці тут встигають викопати метрів до 50 шансів. Усього ж протяжність фактично нової лінії фронту, віддаленої від попередньої, буде до півкілометра. Ніби облаштовують нові позиції, відтягують зброю із тієї сторони. Утім, кажуть військові, ретельно дотримуються мінських домовленостей бойовики виключно тоді, коли до них приїжджають російські журналісти. Мені кажеться, вони на камери спочатку роблять показуху. Тобто загружають, а потім вечором приходять, розгружають і починають нас провоцирувати. А сьогодні з самого ранку до бойовиків приїхало ще й нове поповнення – іноземне. Утром наблюдав, виходить, російські каски були, тобто їхня російська екіпіровка повністю. Нас предупредили, що, скоріше всього, заїхали регулярні російські війська. Замість відводити сили, підкріплюють позиції новою зброєю. Либо ж вони приїхали на усилення їм, либо ж вони приїхали, щоб якби...